значення статі та закономірності успадкування деяких ознак Апус Меліфера. Череватов Олександр Володимирович. Доброго дня. Череватов Олександр Володимирович. Дякую за можливість бути присутнім тут і представляти доповідь свою. Радий, що тут зібралися не просто пасічники, не просто люди, які займаються бджолами. Радий, що тут зібралися люди, які прагнуть реального прогресу, а не формального. Займатися теж селекцією кілька років. Я початківець в селекції і в матководстві. Але я багато років займався генетикою, теж комах, але не бджіл. Я почав шукати підходи, які існують взагалі в генетиці, коли хочуть отримати чисті лінії, породи, от просто інших тварин, тваринництв. І зіткнувся з проблемою. Була така проблема. У бджільництві про це нічого не відомо. Це або секрет, або його цей секрет просто не вивчають, або його намірено замовчують. По кількості публікацій, які я знайшов, схоже на те, що його просто не вивчали чомусь. Можливо, це до цього часу не мало змісту. Можливо, мало просто не було якоїсь бази. Хоча для інших комах, для дрозофіл, для плодових мушок, які становлять інтерес як лише об'єкт генетичних досліджень, для них все відомо. Для бджіл відомо дуже мало, практично нічого не відомо. Тому я почав шукати, все ж таки були дослідження і по бджолах, іноземних авторів, не українських, українських дуже мало в цьому плані, практично немає, іноземних авторів за різні роки. Починав шукати від самих останніх, найбільш сучасних джерел, не знаходив їх, шукав трохи давніше, тому тут є статті, які доволі давні, і взагалі в генетиці такі давні вважаються вже достатньо застарілими. Але коли немає нічого, починати треба з чогось. Я буду наводити, з яких це статей було все знайдено, ця інформація. Ви можете ці статті вільно знайти в інтернеті. Які не зможете знайти, я особисто можу вам їх якось показати, бо я маю додатковий доступ до публікацій, наукових публікацій. І я звідти намагався вичерпати, виловити кілька основних характеристик, які важливі для пасічників. Для пасічників, для матководів. Матководам, по чергу, щоб орієнтуватися, пасічникам, щоб утримувати ефективну бджілу. Значить, я хочу розповісти кілька слів про визначення статі у бджіл, пов'язане з цими проблемами, можливо, у матководстві, і про успадкування деяких ознак. Тільки деяких, бо, в принципі, час обмежений, і інформація трохи обмежена, насправді. Ознаки, які як успадковуються, льотна активність, гігієнічна поведінка бджіл і оборонна поведінка. До оборонної належить і агресивність бджіл, і здатність їх захищати своє гніздо від інших бджіл і тому подібні речі. Що я ще хочу сказати? Я трошечки дам ще такої загальної теорії, можливо ви її знаєте зі школи, можливо ви її повинні були з нею ознайомитись, коли працювали вже з бджолами. Я прошу вибачення, якщо це буде занадто просто. Я боявся, щоб це не було складно, щоб кожен пасічник у результаті цієї доповіді зміг собі зробити елементарний генетичний розрахунок, кого з ким схрестити, щоб отримати такий результат. І чи можливо це взагалі в принципі? Бо іноді є ситуації, коли можна скрещувати, а в принципі серед нащадків не буде очікуваного результату. Апріорі навіть не буде. А пасічник буде там 5 років намагатися отримати такий результат. А результату принципово не може бути там. Щоб не витрачати зусилля даремно. Тож, як одна з варіацій. Хочу показати кілька слів, хочу показати такий слайд, на якому є філогенія взагалі комах, бо бджоли, взагалі клас комах достатньо величезний клас, куди входять найрізноманітніші варіанти, найрізноманітніші родини комах, які пристосовані до найрізноманітніших умов, бджоли отут. До бджіл там найбільші родичі, це найближчі родичі чмелів, в них там подібні якісь є і механізми пристосування, і поведінки. Вони не настільки соціальні, але вони найближчі. Для того, щоб ви знали, там оси далі до бджіл, ніж мурахи. Мурахи до бджіл ближчі родичі. Мені було цікаво, коли це знайшов. Для чого я показую, що насправді у бджіл, на відміну від більшості інших комах, цікаві способи визначення різних речей.
і регуляції цих речей їхніми геномами. Тобто те, що закладається, те, що керує закладенням всіх органів і ознак, які будуть проявлятися. Але справа в тому, що виявляється, існує динамічний процес взаємодії зовнішнього середовища з фізіологією бджіл, і вони впливають на геном, на генотип бджіл. Зараз ще кілька слів, бо тут ніби потрібно одночасно про всі речі сказати. Буду ну, по черзі, хоча про геном, про генотип я скажу на слідуючому слайді. Значить, якісь екологічні умови, які впливають на бджіл і на ознаки соціальні. Значить, ці всі речі впливають так чи інакше на бджіл і на фенотипові ознаки самих бджіл, і вони зв'язані з генотипом. Ну, насправді генотип диктує фенотип, але зміни генотипу частково будуть продиктовані оцими чинниками. Трошечки теорії. Необхідно ввести трошки теорії для того, щоб ви зорієнтувалися зараз про те, що я буду розказувати надалі. Бо у бджіл, на відміну від людей, поросят, не знаю, великої рогатої чи малої рогатої худоби, визначення статі принципово інше. Оскільки у людей, наприклад, стать визначається існуванням в геномі. Ну, ви знаєте, так, що ми складаємося з багатьох клітин, всередині кожної клітини є така структура, як ядро, ми їх не бачимо. Там в школі, може, вчили, бачили, може, хтось так знайомився. Є ядро, всередині якого фактично записана по типу, як на бобіни, магнітна плівка. Так? Записана інформація про структуру самої клітини, про тип цієї клітини, і як ці клітини повинні взаємодіяти одні з одним. Ця вся інформація, насправді, ось вона, на таких ніби стрічках, на ланцюгах. Ці ланцюги – це є ДНК. Там всередині цих ланцюгів, ну не всередині, самі шматки цих ланцюгів, вони представлені такими структурними одиницями. Вони складаються з одиниць, з якихось. Це не просто така магнітна плівка. Це от конкретні якісь одиниці. Вони певним складним шляхом регулюються. Ми про це не будемо поки що говорити. Вони упаковуються в хромосоми, хромосоми в ядрі, ядро в клітині. Все. Ну як в тій казці про цього чахлика не внорушують. Це все зрозуміло. Стать визначається, наприклад, у людини таким чином, що чоловіча стать отримує, на відміну від жіночої, одну відмінну хромосому, отаку хромосому. Вона невеличкого розміру, дуже маленька насправді. І вона визначає появу чоловічого статі, чоловічої статі. Бо принципово, початково, наприклад, у людей, коли формується ембріон, то формується по жіночому типу. І тільки там на якийсь період починає перемикатись на чоловічий шлях розвитку. Це вмикає ота маленька хромосомка, цей шлях. А всі ознаки чоловіків і жінок, вони на всіх інших не статевих хромосомках, а та маленька хромосомка називається статевою. Таким чином, у нас є визначення статі от з так званими статевими хромосомами. І має значення, які ознаки в чоловіка, а які ознаки в жінки. Тобто, буває таке, що ознаки передаються тільки перекресно у людей, ну і у самців інших. Ну, наприклад, від батька до дочки, або від матері до сина, і ні в якому разі не від батька до сина. Є такі варіанти у людей в зв'язку з цим визначенням статі. Чому я говорю про людей? Ну, це нам близько. Чому я... До чого тут бджол? У бджіл такі уявлення не прокатують, не проходять. Чому? Тому що у бджіл визначення статі зовсім інше. У них нема статевих хромосом, зовсім ніяких. У них стать регулюється плоїдністю. Що таке плоїдність? Дивіться, от в ядрі клітини є певна кількість хромосом. Ну, на них записано всі фактично в вигляді інформації. Всі ознаки, які будуть у цих бджіл. Але утрутня цих хромосом, ну тут це не хромосоми бджіл, оці хромосоми, от вони, от, оце вона, оце вона. Значить, утрутня цих хромосом тільки половина від того, скільки у бджоли і у матки. У матки і у бджоли от подвійна кількість. Утрутня одинарна кількість. Значить, всі особини, які отримують одинарну кількість цих хромосом, ну, на шляху розвитку, будуть утворені як трутні. Всі, які отримують подвійну кількість, будуть як матки або як бджоли, в залежності вже від видів. Значить,
немає хромосом, які відрізняють трутнів від бджіл. Таким чином, фактично, на ядерному рівні немає різниці, які, хто, яка стать несе ознаку. От є ознака якась одна у трутня, а інша у матки. Бджоли будуть з іншими, там, з якоюсь комбінацією цих ознак. Так от немає значення, з якою ознакою трутень, тобто це трутень чи це матка, можна їх поміняти місцями, нащадки будуть такі самі. Непонятно. Ну добре, говорю так. Наприклад, трутень жовтого кольору, матка сірого кольору, нащадки жовтого кольору. Так? Якщо ми міняємо місцями бджіл, тепер трутень сірого кольору, а матка жовтого кольору. Так? Нащадки все одно жовті. А як на рахунок диплоїдів? Прошу. Диплоїдні трутні існують. До речі, це не єдині комахи, в яких існують диплоїдні трутні, суспільні комахи. Серед багатьох інших суспільних комах, тобто бджоли суспільні комахи, насправді їх бажано розглядати серед інших і подивитися, як у інших комах це відбувається. Значить, у бджіл залишилося ще це, у інших суспільних комах також є диплоїдні трутні. Але в зв'язку з деякими причинами, саме спадкового характеру, диплоїдні трутні у бджіл, вони знищуються самими дорослими бджолами. Це пов'язано з гомозиготністю самих трутнів і з їхньою пониженою життєздатністю, додатково пониженою життєздатністю. Тому бджоли навіть не дозволяють їм розвиватися, щоб не витрачати, ну, по факту, еволюційно це означає не витрачай ресурсів. Бо у них буде все одно понижена життєздатність. Значить, тому вирощуємо трутнів, у яких тільки нормальна життєздатність, ну чи достатньо висока. Це про плоїдність. Ну, насправді в світі тварин рідше, а в світі рослин дуже існують і організми, в яких плоїдність ще вища. Там 3, 4, 5, у рослин дуже це поширено, зростає кількість копій геному. У нас з вами дві копії геному. Одну ми отримали від батька, другу від матері. І тільки одну копію якусь ми передамо своїм дітям. Або того. Є додаткові умови, часом ці копії частково перемішуються, комбінуються. Це так звана наша комбінативна мінливість, і діти є трошечки вже зміненими копіями батьків, комбінованими. На сусіда, по-моєму. Комбінованими. Сусіда — це інша історія. Значить, з цим зрозуміло, так? Плоїдність і ознаки, в принципі, у бджіл не успадковуються, як у людей, тому їх не варто порівнювати, від статі практично не залежить. Крім деяких нюансів. Існує ще так звана цитоплазматична спадковість, коли мітохондрії, які є в цитоплазмі, бо в яйцеклітині, в яйці, які відкладають матки, в них є в цитоплазмі є мітохондрії, така маленька органелка плаває, в неї свій геном окремий. А трутень дає тільки спермі, а в спермі передає тільки ядро. І мітохондрію з тим маленьким геномом нащадок отримує тільки від матері. Тільки від матері. Тільки по жіночій лінії кожного разу. Хоча у людей, наприклад, мітохондрія несе певні ознаки. Там, по-моєму, у чоловіків один з генів раннього облисіння, там це по мітохондріальній ДНК, там це по матері. От. У бджіл поки що невідомі такі ознаки. Я не говорю, що їх немає. Можливо, вони є, можливо, вони не проявляються у вигляді фенотипів, тобто зовнішнього прояву не мають, але вони, можливо, якісь є, якось впливають на це, а може і ні. Поки що про це інформації немає, невідомо це нічого. Тому про них я поки що не говорю, бо інформації немає. Тому от так. Ну, і типи визначення статі, я вже говорив. Людський тип визначення статі і інші визначення статі, які можуть бути, це все статеві хромосоми, і визначення статі по типу бджіл. Тобто самка має два генома, один від трутня, один від матки. Тобто робоча бджола, ну і матка. Трутень має тільки один геном, обидва від матки, але інша справа, що один з цих геномів, які в матки, взявся в неї від мами її, від бабусі. Ну і від дідуся, да? Якось так. Та якось так це я. Ну от так. Це бабусі чи дідуся, а якось так. Так. Відповідно, ну це ще одна схема, яка показує розподіл геномів. От бачите, геноми.
кольором різне позначення, один зелений, один червоний, вони розходяться, ну, наприклад, самка, її геноми надалі втрута в її синів будуть розподілятись таким чином, що фактично ці трутні будуть, ну, так звано гемізиготні, вони ніби чисті лінії постійно. Ну, трутні у бджіл чисті лінії, бо вони мають один геном. Прошу? Це ж від баби виходить, а це не від тої самки трутні буде. Це від самки? Так. Від якоїсь самки? Про яку зараз теоретично ми говоримо? Ні, ти кажеш, що іменно трутні будуть такі, як мав. Це від баби виходить ген? Ну, якщо зелений отриманий від мами цієї самки, а так. Червоний від батька цієї самки, так. То цей трутень буде схожий ніби на батька цієї самки, а батько її мами її діти. Ну це зрозуміло, це прості речі. Це все ще теорія. Значить, це все ще теорія. Ну, трутень, який має тільки один геном, в даному випадку для ілюстрації намалювали тільки зелений, зелену цю хромосому. Значить, ця зелена хромосома далі буде, наприклад, брати участь в заплідненні яйця, яйцеклітини, іншої якоїсь матки. Якщо матка мала таку саму хромосому, будуть диплоїди, от такі гомозиготні диплоїди, це фактично ті трутні будуть диплоїди, які будуть знищені. І це будуть фактично дуже близькі якісь інбредні ці лінії. Може брати участь, наприклад, якась інша яйцеклітина з іншою хромосомою, тоді буде отака комбінація, і це буде достатньо життєздатна особа. Коли я шукав про визначення статі, натрапив випадково на цікаву публікацію, яка вже достатньо давно відома, в 92-му році. І розповідає, вона обширна, велика, розповідає про анархічні бджолині колонії. Виявляється, що у бджіл існує конфлікт інтересів всередині колонії, всередині родини. Причому в різній мірі цей конфлікт інтересів. Тобто, в них, як в звичайному суспільстві, є якісь інтереси. В першу чергу, ці інтереси... Прошу? Дідовщина. Не зовсім. В першу чергу, ці інтереси полягають в продовженні роду, особин з таким самим геномом, як в робочої бджоли. А робочих бджіл, за рахунок того, що там різні трутні, є багато комбінацій, декілька комбінацій. В зв'язку з цим, якщо якихось бджіл більше, якихось менше, в них конфлікт інтересів. Бо матка відкладає яйця тільки якогось варіанту. Їх це не дуже влаштовує. Там складні механізми керування цим всім. Але підходить це все до того, як результат, що робочі бджоли починають відкладати яйця одночасно з маткою. І це може близько 30% бджолиних колоній анархічні. Тобто, трутневий розплід відкладає не лише матка, значить, а ще й бджоли робочі з різними комбінаціями. Крім того всього, в деяких таких анархічних сім'ях відкладання яєць, незапліднених яєць, трутневих яєць бджолами складає 100%. Тобто, матки не відкладають трутневого розплоду ніколи, ні на якому році життя. Відкладають його лише робочі бджоли, причому різні. І ці яйця, і цей трутень, відповідно, зовсім іншого генотипу, хоч ви його мітьте, хоч ні, ніж матка може бути. Таким чином, селекціонери повинні звернути увагу на те, що з трутнем, ну, використовуючи сленг, така засада, що його треба міряти ще додатково, бо відрізнити анархічну від неанархічної колонії практично неможливо. Його треба додатково поміряти перед заплідненням для того, щоб отримувати чисту лінію. От така ситуація з анархічними колоніями. Для чого це потрібно? Саш, а якщо, до прикладу, ізольовувати матку безпосередньо на трутневі соти? А яка там пчоли заходять? Я розумію, що треба, ну, матка засіває, то ймовірність того, що це матка. Ну, вона все рівно зайде і нагадить там. Ні, я розумію, але всі... Ні, її просто краси через сеточку, її через сеточку поміри, то пчоли не заходять. Я відповісти так не можу точно, бо раптом появиться, тобто, якщо я зараз скажу, що можна, з'явиться у когось там анархічна сім'я, де 100% трутневого бджоли, там якесь 10 бджіл відкладе 100 яєць з другого боку від матки, і все. А от, до прикладу, у мене був випадок, матку ізольовував трутневий сот, абсолютно матка насіяла цілий сезон ні одного трутневого яйця.
одній конкретної сім'ї я не міг виростити ні одного трутня. Це галичанка. Ні, не галичанка. Це карніка. Абсолютно. Тобто, як це вчити? Це буває те, що треба мірити. Коли ми діти трутні в сім'ї. Сім'я. Сім'я. Мати додає трутні одного цвіта. Не зовсім. Ні, просто не бути кількох. А ну хлопці, ну давайте. Два типи трутні. Тобто вони не одного кольору. Тепер, поясню трошечки, навіщо це потрібно самим бджолам, які це відкладають. Ну, анархія, ну їм не подобається, що там інші генотипи поширюються і продовжуються їхні дні, того вони відкладають яйця. Значить, як це, чому це потрібно? Дивіться, якщо, чому це еволюційно потрібно було, бо це по ідеї, ну могло зберегтись там на протязі мільйона років, відколи там бджоли чи мільйонів років існують. Значить, а могло і не зберегтись, але чомусь є. Виявляється, що в звичайній сім'ї маємо таку картину. Маємо там матку, маємо трутнів, які запліднювали фактично цю матку. Внаслідок цього маємо бджіл, які мають геном матки, геном трутнів. Да? Ну і маємо дочок від цієї матки або робочих, можливо, маємо трутнів. Ну, ця картина зрозуміла. Трутні такі. Маємо анархічну сім'ю. Значить, матка відкладає яйця бджолинки. Частина цих бджіл, от вони починають відкладати яйця, але ці яйця фактично є, оскільки ці бджоли сестри трутнів, які містяться в цій же сім'ї, ці трутні, які в цій же сім'ї є, вони є, можуть бути комбінацією, вже бачите, тут переполовинений прямокутничок. Вони можуть бути кросінговерними комбінаціями в цій же сім'ї, геномів цих же трутнів і цих же маток. Тобто, в одній сім'ї вони перескакують одне покоління трутнів, швидше починають адаптовуватись. Тому в еволюційному плані це збереглося. Для збереження колоній це важливо. Оскільки це збільшує різноманіття самих генотипів бджіл в колонії. Таким чином, такі сім'ї присутні, і на це потрібно звертати увагу. А чия то публікація? Це важливо. Значить, це Рейтнікс, це 92-го року публікація, вона на 32 сторінки. Вона, чесно кажучи, трошки важко читається, бо там... Який журнал? Зараз скажу. Еосоціальні види називається. А ні, журнал теоретичної біології. А є Англія, так? Ну так, це затруднено. А питання таке, як досліджувати, щоб 100%, ну я розумію, там можливо якась частина бджіл. А як дослідити, що 100% бджіл відкладає трутні яйця, матка відкладає зовсім? Тобто як це практично? Як вони зробили, чи як? Ні, як в домашніх умовах це побачити. Перевірити, так? Да? Так, як вони це зробили? Матку у клеточку і подивитися, коли там активної періодичі. Вони можуть почати відкладати самі. Проміж. Артем, я насправді... Ні, ну потримати там на протязі місяця. Я точно не знаю. Відньовий сок і матка на неділю закрити. Я не додивився, то велика стаття пояснює, що її важко читати чомусь, можливо, тому що вона стара, там чомусь сленгом написано. Термінами, які не використовуються, більше ніде. І в зв'язку з цим була якась трохи проблема. Це раз. Можете її почитати, вона є. Ну, на віру на 100% не вірить, так? Надо почитати, проверити, може не там чути. Це нормальна ідея. Скільки часто? 30%. Але в них коливається від 0% до 20% загального розплоду. Саме бджолини, ну, які трутівки бджоли виходять. Це питання. Так. Чому це тільки в рідній період відбувається? Чому це не відбувається, скажімо, на самого початку, самої весни, на осінню? Тобто це тільки коли бджолина сім'я на такому піку, чи що? Про це нічого не говорилось, чесно кажучи, там. Говорили, що такі існують, і існує таке явище. Це пояснення дуже просте. Матка виділяє феромони, які приглушують відкладання трутневих яєць. Якщо сім'я надто велика за межами її феромонів, таке можна пояснитися. Але це дуже теоретично.
це питання дуже спірне, що ви це сказали. Чим менше життєва сила. Ви розумієте, публікація поза бджільництвом, це є, а в публікаціях на бджільництвих функціях, а цього немає. Тому то й справа, що це відомий журнал, теоретична біологія, відомий популярний журнал, він проходить рецензування в різних країнах, ну, спеціалістами в цій галузі. Тому якби їх, якщо він вийшов, це означає, що їх не завернули, це не спірне питання. Це не зовсім не спірне питання. Добре, за 25 років ще були якісь? Більше не знайшли, не знаходили. Справа в тому, що тут якась, чи то трагедія бджільництва, чи то приховування матеріалу. Справа в тому, що по бджільництву взагалі матеріалів дуже мало. Я знайшов по успадкуванню інших ознак, теж лише у старих видинах. Ну і надалі, успадкування ознак деяких, трохи інших ознак, вже просто ознак. Як успадковується, яким чином, можливо, трошки буде запросто, ну не знаю, подивимося. Значить, успадкування гігієнічної, оборонної, льотної, по черзі. Ще раз, бо тоді було про визначення статі, трошки теорії хочу розказати про успадкування загалом інших ознак. Це класична генетика. 1902 рік, це було, це відомо давно. Значить, моделі. Ну, класична модель отака. Бачите, от тут хромосоми, ну якісь уривки хромосом, тут три пари хромосоми. Ця від матері, це від батька. Від матері, від батька, від матері, від батька. Тобто, це такі пари хромосом. Значить, в цих хромосомах є певні так звані локуси. Ну, генетики їх називають локусами. Це такі місця на хромосомах, які відповідають за якісь ознаки. Ну, так, грубо кажучи. Значить, це ознака А+, Б+, С+, Д+, там якісь інші літери. Ну, от класична модель передбачала раніше, що от ці А+, в одній хромосомі, в другій, та яка від іншої, отримана від іншого з батьків, теж А+, наприклад. Ну, і відрізняється тільки оцією, наприклад, цим місцем, цим локусом. Це, там це плюс, тут це якась. Тут десь така сама ситуація, різниця там на один чи на два максимум. Ну, тобто це така фіксована різниця. О, відрізняється на одну ознаку, все зрозуміло. Ну, на сьогодні стало зрозуміло, що це не настільки просто. Немає просто А плюс чи А там мінус. Є А1, А2, А7, А15, їх є, може бути, безліч. І є Б так само безліч, і є С так само безліч. Ну, якась обмежена кількість, але велика. Ну, може бути 12, 19. Тобто це конкретно вона, ну, відповідає за конкретну якусь ознаку, і відбувається дублювання її, так? Так, наприклад, ми маємо колір волосся якийсь, так? Я, ну, просто зараз приклад показую. Колір волосся. У нас же не тільки чорний і білий колір волосся, так? Ми маємо ще якісь там відтінки кольору волосся, кольори якісь маємо, так? Це все ці різні А спричинюють. А1 такий, А2 такий, А3 такий. І їхні комбінації. Комбінація А1 і А7 – це вже такий колір з таким відтінком. А3 і А9 – це вже інакше. І у бджіл так само. Тому потрібно на це зважати. Це балансова так звана модель. Питання. Працює комбінація чи працює одна із них? Зараз це буде. Значить, коли це була балансова модель, в принципі, спроєктована, ну не на бджолах, тут на якихось курях, приклад класичний, скільки яєць відкладали кури, коли це зрозуміли. Дивіться, як почало зростати кількість відкладання курей, яєць курами від 120 до 240 яєць вони в рік почали відкладати. Тобто, керуючись цими моделями, досягнули в селекції, ну, достатньо серйозного успіху на кожне яйце при тих же ресурсах, наприклад. Ну, при втриманні курей в 33-му році це було 120, в 68-му це було 240. Так, тепер безпосередньо до бджіл. Це про самий простий випадок, що я знайшов. Я використовую термінологію і позначення авторів, які описували ці випадки. Значить, терміни льотної активності бджіл взагалі. Виявляється, що льотна активність достатньо просто кодується. Так, наприклад, раннє вилітання бджіл з вулика і пізні вилітання бджіли з вулика існує. Раннє вилітання, це тут намальовані великі літери П. Дві великі літери П.
льотна бджола, вона диплоїд, вона має два геноми, тому дві літери П. В одній хромосомі від батька і в іншій хромосомі від матері. Тому дві. Значить, тепер, тут я, прошу вибачення, помилку зробив. Тут повинна бути одна, але тут я виправився далі. Значить, раннє вилітання пчіл з вулика – це так звані домінантні ознаки. Тобто, ці ознаки велика П перемагає над маленькою П. І якщо є поряд велика і маленька П, то бджоли будуть мати раннє вилітання, хоч є маленька. Якщо просто дві великі П, то це теж раннє вилітання. І тільки в разі маленької П – це пізнє вилітання. Будьте здорові. Звичайний приклад. Матка має раннє вилітання, трутень пізнє. Це їхні гамети, тобто яйце і спермій. Нащадки всі поголовно мають, при такій комбінації, всі поголовно мають раннє вилітання, як один. Но вони мають приховану ознаку. Вони цю ознаку потім десь покажуть. І ви будете мати таких собі привидів там, що ж це робиться. Інша, трошки складніша ситуація. Оборонна поведінка бджіл, кількість ужалень. Виявляється, що взагалі оборонна поведінка бджіл розбита, і виявляється, що вона складається, розбита на багато-багато різних категорій. На ужалення, або на час до першого ужалення, там, до часу до активізації всієї колонії, я зараз десь це покажу. Значить, я просто виставив тут слайди по мірі ускладнення схем. Кількість ужалень. За кількість ужалень відповідає так зване явище кумулятивної полімерії. Значить, що тут відбувається? Бачите, кожна чорна літера А з індексом N – це в одній хромосомі, кожна зелена літера в іншій хромосомі. Ну, це диплоїд, це робоча бджола. Значить, в одній парі є і та інша, в другій парі, в третій парі теж одна і інша, але не ген. Значить, коли в цих літер А, біля неї оця маленька літера, ну по факту фізично, що таке літера А з маленькою літерою М? Це ген. І ген відсутності, спокійності колонії. Неагресивності. Відсутності агресивності. Коли маленька літера М у цього гена позначається просто маленькою літерою М, то така колонія не агресивна. Чим більше з цих шести генів маленьких літер М, тим менш вона не агресивна. Тобто вона спокійна. Коли вони всі маленькі, це така колонія, голову вулик замкнули спокійно, там, в якусь вітряну погоду, десь восени, коли їх годують, і все нормально. Ніхто вас не сприймає як ворогів. Значить, це найбільш спокійна. Коли з'являються великі літери, я тут так намалював схематично, вони починають ставати агресивнішими. Поступово. Три чи чотири великі літери, які з'являються з шести, це більш агресивними. Всі великі, надзвичайно агресивно, максимально агресивно, яка тільки може бути. Тобто вони там доганяють вас, там переслідують, там зразу вся колонія виникає і так далі. Тобто, це закономірність, про яку вже описано на сьогоднішній день. Приклад. Тобто, практичне використання. Маємо колонію, яка надзвичайно агресивна. Чотири великі з шести. Тобто, вона така, ну, більш середньо агресивна. Яйце. Тип гамети, які є. Значить, тут є дві великі М і одна маленька, тому що тільки три гена буде передано від матки, половина геному. Далі, трутень. З трутнями я прошу вибачення, я знову тут зробив похибку, бо я це швидко помилку, я це швидко робив. Якщо трутень, наприклад, буде мати, ну тільки чорні, наприклад, літери, так? То в нього буде який геном? Отака гамета. Таким чином можна буде отримати сім'ю, в якої є три великі і три малі. Це трошки краще, ніж материнська буде. Інша ознака – це гігієнічна поведінка. Виявляється, що гігієнічна поведінка бджіл, вона
складається принаймні з двох різних варіантів. Перший варіант – це відкривання, тут йдеться про стійкість до кліща варо, до гнильців. Значить, це здатність відкривання комірки з запечатаним розплодом і викидання звідти хворих личинок, наприклад, вичищання комірки. Це дві окремі позиції. Перша – відкривання комірки, друга – вичищання розплоду. Значить, відкривання комірки, ген отакий, У, він має два алельних стани, У1 і У2. І У велике, ще крім того всього, тобто в маленькому рецесивному стані, коли над ним буде переважати, може переважати великий, є два варіанти. Це два варіанти, коли вскривається комірка. Цей варіант, коли не вскривається комірка. І ці варіанти будуть підпорядковуватись цьому, якщо в комбінації буде. І інший, це безпосередньо чищення. Да, чищення, викидання личинок самих і чищення коміром. Ген R, там два різних гена, R1 і R2. От R1 і R2 є домінантні, R1 R2 – рецесивні варіанти. Коли є і U, R1 і R2 всі в рецесивному маленькі літери, тобто гени оці, то колонія звичайно стійка до хвороб, до кліща, все нормально. Коли появляється, уже, наприклад, тут один з прикладів, от червона, У велика, комірка не вскривається. Не вскривається комірка, вона не вичищається. Тому навіть якщо R маленькі, всі толку немає. Тобто така колонія, така сама ситуація. Тут вони би розплід повикидали, комірку не вскрили. Вскрили, але не викинули. Ну, але так як тут два гена R, то вони слабо викидають його. Тобто вони вскривають і слабо викидають. Не так швидко, як це робили би в ті. Далі, тут така сама ситуація, тут така сама ситуація. Ну, я продемонстрував просто, коли тільки один домінантний. Якщо є декілька домінантних, то ситуація стає все гіршою. Перший випадок, наприклад, коли матка має у маленькій, тобто вона сім'я, оця сім'я материнська, вона гігієнічну поведінку суперову має, один тип гамет. Трутень так само, з такої самої сім'ї, такий самий тип гамет, нащадки точно такі самі, стійкі проти хвороб. Інший випадок, матка знову стійка, ну сім'я, де матка, мама стійка до хвороб, батько невідомий, вільний облід, допустимо такий, У велика, R велика, тільки одна R маленька. Зверніть увагу, що це практично одразу вимикає всі перші покоління. Все скільки б не було перших поколінь, вони всі будуть отакі. Тобто вони не вскривають і не чистять. Ну, достатньо, щоб не вскрилися. Тобто, навіть якщо така прекрасна сім'я, трутень не зовсім з поганої сім'ї, це одразу призведе до поганої сім'ї. Ну і інший випадок, наприклад, навпаки, тут існують комбінації. Тут трутень з прекрасної сім'ї, а матка, ну, з такої, вони ну, практично не прибирають, да? не викидають якусь комірок, нічого не вскривають їх. Але справа в тому, що такий геном при диплоїді, трутень має гаплоїд, в нього гамети такі самі, як його власний геном. Матки це все діло починає комбінуватися в яйцях, які відкладає матка. Це все діло комбінується в різних ситуаціях. І, наприклад, є, от, в неї є чотири варіанти нащадків. От такі два і от такі два. І серед цих чотирьох варіантів є один прекрасний варіант, такий, якого не було, ні, такий, який був отут. Тобто, ви можете мати, вимивати, наприклад, вас все влаштовує в такій комбінації, при такій селекції, в якоїсь породи, все влаштовує, крім гігієнічної поведінки. Значить, треба зробити декілька тоді схем, які будуть враховувати якісь такі проміжні варіанти, і подивитися, які вірогідність існування, чи існують взагалі вірогідно отакі варіанти. Якщо вони вірогідно існують, і це 25%, тоді потрібно це все діло вже тоді перевіряти і брати звідти. Бо в попередньому варіанті, наприклад, тут не було що перевіряти, тут всі варіанти такі і все. Знову до оборонної поведінки повернуся. Справа в тому, що оборонна поведінка розбита на багато різних, підпунктів. Кожен цей підпункт кодується своїм геном
або не одним. Тому тут самі автори, які це досліджували, пишуть, що тут присутнє в першу чергу повне домінування, потім існує ще так звана взаємодія між генами. Тобто це не просто там один ген домінує над іншим. Це коли є два домінантних гена, ознака третя. Тобто тут існують якісь ще взаємодії. При епістазі, які тут написані, є третій ген, який пригнічує обидва домінантні гени оборонної поведінки. Але, ну крім того, ознака полігенна. Це означає, що зразу багато генів за цю ознаку відповідає. Далі. Ну, з цього всього автори вибирають такі речі, що важливий, наприклад, час до першого, можливо, звернути увагу не на всі, а тільки на час до першого ужалення. Чому? Тому що коли час до першого ужалення прямує до нескінченності, час активізації основної частини колонії теж прямує до нескінченності, кількість ужалень рух прямує до нуля тоді, коли немає першого ужалення, а кількість ужалень неживого предмета так само. Ну і немає переслідування людей. Тому в першу чергу має важливість, можливо, от деякі з цих ознак. Ну і виявили, що ці ознаки, це дегенні ознаки, найімовірніше, вони мають два гена всього-навсього. Значить, коли маленькі літери, вони швидко жалять за руки, активізуються, ну і з усіма наслідками. Коли це домінантні гени, великі літери, бджоли спокійно себе поводять і, відповідно, наступні пункти не так швидко або не з'являються загалом. Ну і тут от є варіанти цих геновів, коли появляється бодай один з таких генів, який тут буде перекривати велика F1, перекривати малу F1, але є два рецесивних F2, тобто вона помірно агресивна буде. Тут такі самі ситуації і тут. Це по одному гену. Якщо їх декілька, то звичайно, може бути якась більш спокійна колонія. Я питаю задав. Оборонна здатність – це домінантний ген? Значить, в даному випадку, да, в даному випадку тут це оборонна здатність – це рецесивний. Тобто вони обороняються, коли маленькі літери, коли рецесивні. А це реальні приклади? Це просто... Реальні. Це все реальні приклади, бо я взяв ці всі приклади з... Ну, справа в тому, що може бути і домінант. Тобто тут просто приклад на рецесивну, так чи як? Ні, це реально, реально писати. Справа в тому, що їх тут багато, розумієте? Я знаю, що у бджіл часто агресивність передається домінантно. Можливо, це пов'язано ще з якимись факторами, які не описані просто в цьому випадку. Крім того всього, тут говориться безпосередньо, що до оборонної поведінки, яку вони вважають, належить і охорона гнізда. Бо частина бджіл з охорони гнізда атакує в першу чергу руки пасічника, оскільки перші ужалені роблять. Оскільки це бджоли певного віку, які мають в цьому віці, я забув, ізоаміла, щось таке, анестет. Вони не відчувають болю. Тому вони в певному віці виступають в ролі охоронців. Вони агресивно нападають на будь-кого, не жаліючись. Вони як берсерки. Так, вони не відчувають болю. Тобто в Бакфасі таких немає, знаєш, їх немає. Інший випадок, який може бути... Вони просто рано помирають. Абсолютно спокійна, абсолютно агресивна. В результаті маємо спокійну, абсолютно спокійну, але вона має приховані гени. Зараз вона вся одноманітна, тобто скільки мати хоче знати, вони всі хороші. Ну всі наступні покоління будуть десь проявляти рецесиви, якщо будуть такі скрещувати. Інший випадок, коли є і те, і інше, то тут приховане, бачите? І тут приховане, це якби друге покоління. При другому поколінні з'являються змішані варіанти. Якісь хороші варіанти і якісь от, менш хороші, менш привабливі варіанти, коли є багато маленьких літерів. Принаймні F2 буде спричинювати якусь середню кошту. Я просто вставку зроблю, а ти прокоментуєш. Значить, у нас така виходить ситуація, що в нас, в принципі, ця схема розказується один папа, один мама. Но в сім'ї у нас присутня одна мама, а папі 10. Виходить, що якщо навіть один трутень буде нести гени там, агресивної цієї поведінки, так? То виходить, в нас частина сім'ї буде все-таки агресивно себе поводити, а нас атакує.
атакує одна бджола. Тобто, правильно? Ми оцінюємо, нас атакувала, значить вона вже має пасивну, нас не атакує зразу все там 20 тисяч, вся колонія. Не? Тобто виходить ситуація наступна, що при всьому тому, що ти розказуєш, значить у нас агресивних бджіл, агресивних колоній, ну виходить можливість затримати в 10 разів більше, ніж там мирлюн в колонії. Ні, ну подожди. Дело в том, что мамка дает пчел, которые пчел. Потому что у нас же все равно, даже при гигиеничности 10 добавок, получается, что какой-то кусочек. То же самое, но гигиенично наоборот. Дело в том, что достаточно одной генетической вот этой популяции в семье, чтобы гигиенично поведение. Не надо, чтобы все 20 тысяч пчел или 50 тысяч пчел чистили конец. Достаточно сотни, две сотни пчел. А в агрессии наоборот у нас. То есть нам достаточно 100 пчел, чтобы у нас была агрессивность. В любом случае, какой-то комбинации не будет. Це розмова йде про якогось, бачите, ну один розмова друга. На практиці, це або забліднення одне в друге, грудня і отримання маток від нього надалі, якогось вимивання цих генів агресивності, наприклад, поки не отримаємо. Значить, тепер давай про одного грудня. Якщо ми, значить, мене цікавить практична сторона. Як мені от я маю, наприклад, миролюбову сім'ю. Який буде взагалі, то есть, скільки мені треба зробити цих комбінацій, мама, доть там, скажімо, неплідна матка і трутень цієї сім'ї, щоб значить, я все-таки ну, зловив цю миролюбиву. Тобто, розумієш? Ну, питання в тому, що я зроблю, так, я можу. І навіть сім'ї. Треба продовжити ту миролюбну. Дивіться, ваша миролюбна сім'я от десь така. Крутень з миролюбної сім'ї має всього 2 літери, F1 і F2. Значить, по ідеї, при цьому штрутні, при такому штрутні, наступне покоління буде також миролюбне. Все наступне покоління. І це ознака утримання. Тобто вона буде передача матці. Але вже буде залежати, знову ж таки, слідуюче покоління буде знову залежати від того, який трутень. Того, який трутить. В цьому. Тобто це знову звертається до того трутнього. От миролюбні, я не так подивився. От миролюбні. В певній мірі. Чим більше F1 і F2 будь-які великі, то спричинюватиме миролюбність. Ваша миролюбна повністю може мати всі F великі, наприклад. Таким чином, схрестившись з таким самим трутним F великими, все перше покоління також буде миролюбним. І все наступне, там, друге покоління, тільки при скрещуваннях з подібними. Зав'язки, які от, мають приховані ознаки. Тобто, в якісь моменти, звичайно, можуть бути трудні з прихованою ознакою. Але вже після того почнеться розщеплення, появляти і злі, і добрі. Для того, щоб цього не було, тримати чисту лінію, потрібно би, звісно, мати всіх з однаковими літерами. Береш палітки з буквини і клеїш. Ваша матка була така, ну і такий самий друг, вона велика. І чи є залежність від того, наприклад, от ми вибираємо миролюбність, так? Вибираємо миролюбність по материнській лінії і вибираємо або миролюбність по батьківській. Що буде краще передавалося? З батьківської миролюбності чи з материнської? Ти не розказуєш, з батьківської. З батьківської. Він проспав. Дивіться. В даному випадку миролюбність з материнської, бо це великий літер, отут. Значить, для бджіл це не дуже принципово, оскільки в них від статі не залежить, хто самець, хто самка, бо в них нема статевих хромосом. Тобто у них набір трутня хромосом такий, просто у самки він подвійний. Ні, матка може дати і такий, а трутень дасть тільки один. Це за рахунок того, що в неї просто більше варіацій може бути. Про це мова йде, що от він питає... Я тоді не зрозумів питання. Ну, може я не зрозумів, що він питав. Справа в тому, що виходить, якщо ми візьмемо трутня, то трутень нам 100% дасть або миролюбно, або агресивно. А матка дасть і таке дасть. Так, в даному випадку перше покоління все добре, ну, миролюбне, але воно, бачите, має приховані ознаки. Ця миролюбна сім'я від цієї матки не буде миролюбною, але її не щастить. Тобто відсоток впливу, значить, на цю ознаку в трутня більше. Це фактично лотерея була. Ні, звичайно, що отримавши в якомусь третьому поколінні декілька варіацій від такої матки,
тут прийдеться вибирати від такої змішаної мали. Але ви будете знати, використавши це, що такі варіації існують. В якихось випадках цих варіацій не буде. Тут одна варіація нас влаштовує, але може бути варіація вас не влаштовує. Розумієте, я тут написав тільки деякі схеми. Цих схем може бути безліч, може бути така манка, такий трутень, може бути навпаки, може бути... Да. Принцип, що це можна подивитись і розрахувати, що це не шаманізм, що тут одна матка була така, а трутень такий, а нащадки ого невідомо які. Тобто це розраховується все, і ці всі схеми просто як приклад. Їх я можу написати, там не знаю, 100 штук до цього. Дивись, ми беремо миролюбиву, супермиролюбиву сім'ю, доводимо від неї дочок, і цих дочок беремо трутня. І цим трутньом по одному там трутню робимо там декілька комбінацій. Далі у цих комбінацій водимо по пару дочок, садимо сім'ї, провіряємо, що не корольовно, що не агресивно. Таким чином, ви створюєте таку систему, зрозумієте, хто у вас має яку комбінацію. Я знаю, яка мама вже яку комбінацію мала, вже можна спрогнозувати, кого з ким схрестити, щоб отримати те, що ви хочете. Причому можна цю комбінацію, якусь прекрасну комбінацію далі, вмити в геном якоїсь, яка не мала цієї комбінації, вона мала прекрасні інші ознаки. Непродуктивність, відкладання яєць. Комбінувати. Так, знаючи, що у вас є така вже, такий варіант, який от ролювати. В цьому випадку це панацея буде. Ні, ну, якщо селекція, то одним трупом. Дякую за увагу. Клас.